Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Нелі Толмач. Традиційно у цій порі ми піднімаємо найактуальніші проблеми нашого сьогодення. Останніми днями резонансне повідомлення прокотилось Миколаївщиною. Через африканську чуму свиней у нашій області встановлено карантин. Прокоментувати ситуацію ми попросили Олега Калнауса, начальника головного управління ветеринарної медицини в Миколаївській області. Олеже Робертовичу, доброго дня і дякую, що ви погодились на цю зустріч. Отже, сьогодні ми чекаємо від вас роз'яснення ситуації, наскільки вона під контролем і наскільки вона впливає на стан здоровлення людей. Розкажіть нам, будь ласка, де і як було виявлено осередок вірусу? 26 жовтня 2015 року до Державної ветмедицини в Врадіївському районі звернулася громадянка села СМТ Врадіївка, значить Піхарнюк Олена Володимирівна. Про загибель двох поросят. Значить, поросята десь такі віком один місяць. Спеціалістам ветмедицини дані трупи були доставлені в Миколаївську регіональну державну лабораторію ветмедицини, де було проведено розтин трупів і на основі патологоанатомічних, змін було виявлено підозру, а тому відібраний матеріал і направлений в Київ, значить, на дослідження до Державного науково-дослідницького інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, де після дослідження було встановлено діагноз на африканську чуму свиней. Так, чи вперше такого роду вірус потрапляє на наші терени? В Миколаївщині цей вірус взагалі дуже перший раз, він ніколи не фіксувалося захворювання на території Миколаївської області. Але на території України це вже спочатку занесення захворювання на Україну з 13-го року, це вже 46-й випадок захворювання. В цьому році це 28-й, але більшість вірус був занесений із Російської Федерації, де більше 500 випадків і більше мільярдів доларів понесені збитки. Після цього він був занесений з Росії в Білорусь. З Білорусі вже з дикою фауною він потрапив в Польщу, Прибалтику, і зайшов до нас в Україну. Тому в нас практично Чернігівська область, Сумська область і Київська область постраждали більше всього. Там уже не один неблагополучний пункт, виявлений по африканській чумі свиней. Є поодинокі випадки в Рівненській області, в Житомирській та на даний момент в Миколаївська і Одеська область. Одеська область буквально за два дні перед нами виявлений випадок захворювання в Савранському районі. Олег Робертович, розкажіть, будь ласка, про характер цього вірусу. Наскільки він активний, наскільки він агресивний, яка форма пораження тварини? Значить, африканська чума свиней – це дуже небезпечне вірусне захворювання. Там ДНК-содержащий вірус, який вражає тільки свиней. Хворіють лише домашні та дикі свині, незалежно від породи, віку та статі. Летальність при захворюванні практично 100%. Тобто всі тварини, які попадають в зону зараження, всі хворіють і вмирають. Як передається він? Передається, більше там не як передається, я можу, передається він різними шляхами, Через їжу, можливо? Він передається і через їжу, передається і воздушно-крапельним шляхом, контактним шляхом, з предметами, які доходу, чи як, уходу за своїми, догляду за тваринами. Вірус також залишається життєздатним, наприклад, у м'ясі до 155 днів. Він у гною і ґрунті до 3 місяців. В солонині, в солоному м'ясу до 1 року. Тому він дуже небезпечний. І
контагіозність дуже висока в цього вірусу. Коли досліджувалася вже конкретна ситуація цієї жінки, яка звернулася, як сталося, що саме у її господарстві ці тварини захворіли? Ймовірно, вірус був занесеним з діяльністю людей. Більше всього, зараз ми моніторимо ситуацію по дикій фауні. На сьогоднішній день в епізотичному осередку працюють і лісове господарство, вони проводять відстріл диких кабанів для моніторингу ситуації в дикій фауні. Тому що ми хочемо виключити шлях перенесення диких тварин. Більше всього, що це було по епізотологічному розслідуванню, яке проведене вчора буквально, значить, це життєдіяльність людини. Більше всього, що було завезено або якась продукція, або живі тварини з неблагополучних областей. Районів. Ось ви кажете, епізоотичне розслідування. Ось розкажіть людям взагалі, як відбувається це розслідування, тому що сьогодні ось ви бачите, що загинули свині. У кожної господині, господаря є у господарстві різні тварини. Що відбувається, ось коли розпочинається вже розслідування безпосередньо епізоотичного такого напрямку? Ну, в першу чергу ми при епізотичному, значить, розслідуванні звертаємо увагу, коли почався значить, падіж тварин, коли вони почали гинути, коли вони почали хворіти, проявляються клінічні ознаки, хоча там клінічні ознаки у тварин – це такі раптова загибель, або хоча ця хвороба може проявлятися із відсутністю клінічного прояву. Підвищення температури до 40,5-42 градусів, зниження апетиту, вялість, швидка значить, втомлюваність, задуха, кашель, блювота, діарея – от такі от. Дуже покриваються тварини червоно-фіолетовими плямами, що часто тварин путають із наші власники тварин, там говорять, це бешиха, рожа. Але не завжди воно так буває, тому що якщо то бактеріальне захворювання, воно піддається лікуванню, то африканська чума свиней, чим будемо говорити, характерна тим, що при ній відсутні люба вакцинопрофілактика. В світі не існує вакцини проти даної хвороби. Тобто попередити ситуацію практично не можна? Попередити ситуацію практично неможливо. І плюс ця хвороба не піддається лікуванню ніяким антибіотиками, ніякими противовірусними заходами. Тобто не розроблено ні лікування, ні профілактика. Добре, якщо, наприклад, люди вже помітили, що щось із її худобою не так, щось із свинкою улюбленою, щось не так, куди звертатися, що, які заходи вживати самостійно, чи не можна тут самостійно щось дійсно? В першу чергу не треба піддавати тварин самолікуванню. В першу чергу треба звернутися до державних установ ветеринарної медицини, які, будемо говорити, при виявленні клінічних ознак захворювання, правильно поставлять діагноз, у разі захворювання або падежу відберуть матеріал, направлять в лабораторію, дослідять і визначаться з діагнозом. Швидка постановка діагноза і вчасно проведені заходи є запорукою того, що ми швидко цей очаг купуємо і не дамо розповсюдженню вірусу на другі домогосподарства. Так. Ось давайте саме про це поговоримо, тому що з 27 жовтня при Врадівській райдержадміністрації створено державну надзвичайну протиепізоотичну комісію. Хто входить до цієї комісії, які її функції безпосередньо? Значить, державна ДНПК при райдержадміністрації створено окремим розпорядженням. В неї входять практично всі служби, які можуть впливати на ситуацію. Тобто це і ветеринарна служба, і міліція, і МЧС, і органи місцевого самоврядування, санепідемстанція. Практично всі керівні служби, які мають якусь відповідальність
в даних питаннях. Так. Які функції цієї комісії? Зупинити цю ситуацію, зробити так, щоб люди розуміли, що ситуація контролюється і, в принципі, щоб не подолати розповсюдження. Чи тут більш загальні дослідження, наприклад, ситуації і можливість, ви говорите, що немає ліків, а постає питання, щоб дійсно запобігати попередньо? Функції даної комісії, в першу чергу, це координація дій по ліквідації спалаху захворювання. Координація, керівництво дій і створення загонів, які будуть проводити вилучення тварин, спалення там хворих тварин. Я що хочу сказати, що незалежно від того, що хворі тварини підлягають тільки спаленню, паніки не повинно бути, тому що матеріальне відшкодування збитків внаслідок вилучення тварин компенсується власникам за рахунок коштів резервного державного бюджету. І ці всі питання розглядує також ця комісія, виносить їх, якщо збитки дуже високі, на державний рівень, загальнодержавний. Ще не було ні одного випадка в Україні, де після вилучення тварин власникам би не компенсували кошти за вилучених свиней. Яка процедура нарахування ось цих збитків, куди люди мають звертатися і як фіксується ця ситуація? Процедура проста. В період вилучення тварин комісійно складаються акти в трьох екземплярах, який один залишається власнику, один залишається у органах місцевого самоврядування, вираховується середня ринкова ціна по даному регіону, після чого вона встановлюється, і людині потім вже відшкодовуються через органи державного казначейства кошти, які положено певні гроші за оцих тварин. Олег Робертович, в принципі, ось теоретичну частину ви нам розказали. Давайте повернемося безпосередньо до наших теренів, до Оврадівки. Що вже зроблено на сьогодні з періоду встановлення цієї ситуації, оголошення карантину? Ситуація практично контрольована. На даний момент виставлені 4 ветеринарно-міліцейські пости, де встановлено дезінфекційні бар'єри, дезінфекційні коврики. Там працюють міліція, працює ветеринарні працівники. Туди залучено ще 14 фахівців з ветеринарних установ області, з других районів. Додатково залучено 3 дезустановки Комарова, які проводять дезінфекцію. Тобто там є своя одна і ще 3-4. Санепідемстанція допомогла із параформаліновою камерою для знезараження одягу. Будемо говорити, на даний момент, я вже повторюсь, говорив, що проводиться відстріл дикого кабана для того, щоб промоніторити ситуацію по африканській чумі в дикій фауні. В самому осередку знищено, умертвлено безкровним способом, умертвлено 23 свиней, які були спалені там же в осередку, тобто вирита яма, спалені, продезінфіковані. Тобто проводиться робота. Тепер чекаємо ціну для вилучення і будемо працювати з людьми. І ніхто, повірте, з людей не буде обіжений. Тому що це для людей дуже велика проблема. Наскільки ви бачите, що люди йдуть на співпрацю, що вони розуміють цю ситуацію і вони бачать, що в принципі все буде зроблено за нормами, за законом, і ось ви бачите співрозуміння? Як у будь-якому ділі, ржава тіліга трошки скрипить, але поступово люди розуміють, що компенсація буде виділена тільки за живих свиней. Тобто, якщо ми заактуємо, що тварина жива, тоді людина отримає цю компенсацію. Якщо тварина буде вже мертва, ніхто її компенсувати не буде. А люди повинні зрозуміти, що при цій хворобі живих тварин не залишиться.
Серйозна ситуація, але оскільки працює ціла комісія, я так думаю, що окреме питання буде співпраця безпосередньо з мешканцями в Радівського району. Я думаю, що всі крапки над «і» будуть розставлені і ситуацію буде вирішено в позитивний бік. Олег Робертович, зараз поставлю найголовніше, можливо, запитання нашого ефіру. Наскільки цей вірус небезпечний для людей безпосередньо? Це специфічний вірус, але люди не хворіють. Тому ніякої загрози життю і здоров'ю людей від даного захворювання не існує. Але руки все ж таки треба мити безпосередньо. І руки мити, і дуже багато, ну як вам сказати, щоб запобігти занесенню вірусу африканської чуми свиней в своє підсобне господарство, бажано утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускати їх вигулу та контакту з іншими тваринами, тому що вірус переноситься і птахами, і значить, обслуговувати тварин лише в змінному одязі, використовувати окремі засоби догляду та інвентар, не дозволяти відвідування господарства стороннім особам, тому що були випадки, коли кума прибігла, ой, давай я тобі поможу лікувати порося, а завтра і в куми порося заболіло. Це так в Савранському районі. Не купувати тварину не встановлених для цього місця. Тобто, якщо купувати, то тільки на ринках із відповідними супровідними ветеринарними документами. Не забивати хворих тварин і не переробляти туші захворілих тварин. Ні в коїм разі значить, не зготовувати свиням харчові відходи, тому що це може бути як один із факторів перенесення захворювання. Ну і при виявленні трупів, диких кабанів, диких свиней, при виявленні невластивої поведінки свиням, поросятам, завжди звертайтесь до Державної ветеринарної служби. І наші фахівці в будь-якому відношенні підуть на зустріч і допоможуть. Так, дуже дякую. Але оскільки триватиме карантин, і які подальші рекомендуються дії? В плані того, що ось зупинено ситуацію, її прокоментовано у всіх напрямках, зроблені певні висновки, і ситуація на цьому закінчується? Чи, в принципі, продовжується певна робота вашими службами? Значить, карантинні обмеження, відповідно до затвердженої інструкції, знімаються через 40 днів після вилучення і знищення останньої захворілої або підозрілої в захворюванні тварини в осередку захворювання. Тобто, чим швидше ми їх вилучимо і ліквідуємо захворювання, не дамо його розповсюдженню, тим швидше, там 40 днів, і ми знімаємо карантинні обмеження. Яка ведеться далі робота з зоозахисними цими службами, вашими ветеринарними службами? На даний момент, ну, як такої ветеринарної роботи, там 10%. Там 90% – це організаційно-господарські заходи. Вже на місці, так? Вже на місці, так. Да. Це, значить, заборона розповсюдження, тобто вивезення тварин, заборона діяльності, ринкової діяльності харчових продуктів, тобто зараз призупинено роботу ринку. З торгів, особливо стихійних ринків, ну, ринку харчових продуктів. Тобто, якщо там промисловою групою можна торгувати, то продуктами взагалі ніякими. Але це не значить, що завтра, наприклад, школи там сьогодні давали запитання, будуть що робити з харчуванням дітей в дитячих закладах. Ніяких перешкод не буде. Якщо ці продукти будуть закуплені з відповідними ветеринарними супровідними документами на благополучних територіях, то ввезення їх буде дозволяти. Безумовно. Контролюється ситуація, є певна документація, яка супроводжує ці продукти. Між тим, Олег Робертович, на початку нашого ефіру ви сказали, що вірусом заражена тварина, і вірус цей зберігається там дуже тривало у м'ясі, у продуктах м'ясних. Якщо все ж таки потрапляє в організм людини вірус, він просто виходить, ніяк він себе не проявляє? Ні, він просто погибає. Він загине. Да, він просто загине. Для людей, і ще раз повторююсь, ніякої загрози не існує. Люди цим захворюванням не хворіють.
Есть захворювання, такі як сибірська виразка, це зоантропозоонозне захворювання, тобто спільне для людей і тварин. Африканська чума свиней – це безпосередньо хворіють тільки свині. Все, люди не хворіють. Дуже дякую. Ви дали сьогодні вичерпні відповіді стосовно багатьох запитань. Будемо сподіватися, що кризову ситуацію вже подолано, що вона контролюється, і все в нашій області буде добре, гаразд. Дякую дуже. Спасибі. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Це вас хвилює». Я, Нелі Толмач, вдячна в тім, хто був з нами. Всього найкращого. І залишайтеся на нашій затишній хвилі і надалі.